Упаковка по ссылке с сайта Mellow Opt. Qui container. Контейнери з розпилювачем. Контейнери з такою помпою. Ось так виглядає ковпачок до них. Такий контейнер для крему. Емульгатор олів'є 1000. Низькомолекулярна гіалуронова кислота 1 грам. Екстракт грейпфрутових кісточок. Активний комплекс моментальний ліфтинг. І нікотинова кислота 10 грам. І наклеєчки на тари. На сайті оці виглядали жовті, але вживу мені більше подобається. І, як завжди, накладна. Скільки мені 6 гривень. Як завжди, я дуже довольна замовленням сайту Mellow Opt. Буду замовляти ще. Дякую.